Онкологічні захворювання посідають друге місце серед причин смертності дітей. За статистикою Івано-Франківської області, на обліку в гематологів перебувають 93 дитини з онкогематологічними захворюваннями. Ще 138 дітей хворіють на інші онкологічні захворювання. Діти в відділ потрапляють від 0 років, так, є і двохмісячні, і трьохмісячні, і до року діти, і до 18 років. І малесенька дитина не розуміє, що роблять з нею, і вона отримує хіміотерапію. І ми інколи просто дивуємося, як маленька дитина може пережити це все. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Лідія Матвіїв каже, що батькам варто звертати увагу на можливі симптоми онкологічного захворювання. Звертати варто увагу на такі симптоми, як блідість шкірних покривів, зміна поведінкових реакцій, дитина стає плаксивою, дитина стає такою кволою. Інколи можна бачити видимі вип'ячення або пухлини при купанні дитини, при переодяганні дитини, під збільшені лімфовузли. За словами лікарів, онкологія в дитячому віці – це небезпечне і важке захворювання. Однак понад 70% всіх онкологічних захворювань дітей є виліковними, якщо їх діагностувати і лікувати на ранній стадії. Діана Коржук, Роман Булелек, ТРК «Карпати».